9 ранку. Спеціальна виборча дільниця номер 681-136. Вибори почалися завчасно, у 8-й годині. Проголосувало вже 10 чоловік. Більше активніші ветерани наші йдуть після сніданку, бо в них зараз сніданок процедури. На виборчій дільниці має проголосувати 156 чоловік. О 10-й годині члени комісії підуть по палатах до людей, які самі не ходять. Скринькою номер один. У нас знаходиться на нашій дільниці 43 людини, які не можуть самі пересуватися. Виборча комісія реєструвала виборців у відділеннях госпіталю. Наші виборці не є мешканцями міста Хмельницького. Вони зі всіх районів області. Тому вони в нас голосують за відкріпними талонами. На нашій дільниці голосують по двом бюлетеням – тільки Волочиський та Хмельницький райони і частина міста Хмельницького, які відносяться до нашого округа 188-го. Інші голосують по одному бюлетеню за партії. Це пов'язано з тим, що вони прописані не тут. До учасника бойових дій Другої світової Вікентія Антоновича комісія прийшла зі скринькою в палату. Самотужки чоловік пересуватися не може. Каже, від нового парламенту чекає порядку. Зробили те, щоб люди отримали хорошу пенсію, щоб вони мали роботу, щоб вони не їздили за границю, як і навіть мої онуки знаходяться за границею, їдуть туди на роботу, а щоб мали її вдома в себе, щоб заробили наші заводи, фабрики, і щоб не пустувала земля. Євгенія Наглюк лікується в реабілітаційному відділенні. Жінка вважає, у новому парламенті мають бути люди, котрі зупинили бойові дії на сході країни. У 14 році в мене били сина в АТО. Ну, мій парламент насамперед має зупинити війну, бо це мені болить, і я би хотіла, щоб це було на саму першу чергу, щоб не гинули наші хлопці, щоб був мир. Це саме перше. Я думаю, що для багатьох це людей це важливе дуже питання, але тих, хто переніс горе в своїй сім'ї, в родині, то це хочеться, щоб всі були живі, здорові, щоб ті хлопці повертались додому живі. 28-річний хмельничанин Володимир Поліщук демобілізувався у 2015 році. Зараз лікується у хірургічному відділенні. В першу чергу, як говорив з паном президентом, що зняти недоторканність. Станом на 18 годину у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни проголосували 140 виборців. Порушень не зафіксовано. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський. Новини.